Третя хвиля коронавірусу накрила Україну. Карантин та чисельне обмеження вплинули на все. Про організацію освітнього процесу в закладах освіти Славутича в умовах карантинних обмежень розповідає тимчасово виконуюча обов'язки начальник управління освіти і науки Живець Людмила Миколаївна. Завершуються весняні канікули в закладах загальної середньої освіти, і вже з понеділка має розпочатися освітній процес. Ми плануємо його розпочати з урахуванням всіх протиепідемічних заходів, в зв'язку з посиленням обмежувальних протиепідемічних заходів. Відповідно до рішення комісії ТЕБ-ТНС Славутицької з 29 березня для здобувачів освіти 5-11 класів освітній процес розпочнеться у дистанційному форматі з використанням технологій дистанційного навчання. Учні 1-4 класів навчатимуться очно, як це було і до канікул. Окремо хочу також сказати про вихованців Палацу дітей та молоді, які вже працюють дистанційно. Вони продовжать так освітній процес у дистанційному форматі. Вихованці закладів дошкільної освіти будуть займатися в звичайному режимі, але з дотриманням всіх протиепідемічних норм і правил, які встановлені на сьогодні. Водночас хочу сказати про те, що в закладах освіти будуть дотримані всі протиепідемічні заходи, які визначені постановами головного санітарного лікаря України. Це постанова номер 50, яка діє для закладів освіти, і постанова номер 55, яка діє для закладів дошкільної освіти, де визначений перелік протиепідемічних заходів у закладах дошкільної освіти на період карантину у зв'язку з поширенням коронавірусної інфекції. Звичайно, щоденно у закладах освіти буде проводитися температурний скринінг для педагогічних працівників, це є обов'язковою вимогою. Для всіх учасників освітнього процесу буде здійснюватися дезінфекція рук. Постійно буде проводитися обробка поверхонь у приміщеннях закладів освіти, де будуть навчатися учні та вихованці. Провітрювання приміщень – це також є обов'язковою вимогою. Ну і забезпечення дистанціонування, як і це повинно бути. Хочу зазначити, що станом на сьогодні всі заклади освіти забезпечені в достатній кількості засобами дезінфекції та антисептичними засобами. Теж хочу звернутися до батьків. Велике прохання не відправляти в заклади освіти дітей, якщо з ознаками гострого респіраторного захворювання. В такому разі краще звернутися до сімейного лікаря для того, щоб він призначив лікування. Бережімо своїх дітей, їхнє здоров'я і здоров'я оточуючих. Учні 5-11 класів будуть, як я вже зазначила, навчатися з використанням технологій дистанційного навчання. Зрозуміло, що на сьогодні дистанційна освіта, вона не може замінити справжнього очного навчання, але наразі, щоб важливо дуже, щоб освітній процес був безпечним і він тривав. На сьогодні у межах своєї власної автономії, яка визначена законом України про освіту, про загальну середню освіту, заклади освіти за рішенням педагогічної ради, вони можуть визначати конкретні електронні освітні платформи, онлайн-сервіси та інструменти, за допомогою яких буде організовуватися освітній процес у закладах освіти. Тим паче, що заклади освіти вже мають досвід організації дистанційного навчання, бо даний процес був здійснений ще у 2020 році. Тому на певні напрацювання визначені платформи на сьогодні вже є. І з тим, яким чином буде здійснюватися освітній процес за дистанційною формою навчання, батьки можуть ознайомитися безпосередньо на сайтах відповідного закладу освіти, де навчається дитина. Можна звернутися безпосередньо до керівництва закладу освіти. Це є безпосередня комунікація із класними керівниками, які налаштовані вже певні групи батьківські, де подається вся інформація. Важливо також хочу звернути увагу на те, що вчитель має право самостійно обирати форми, методи і засоби дистанційного навчання, доцільність синхронних та асинхронних занять. Ну, звичайно, що відповідно до рекомендацій Міністерства освіти,
30% навчального часу, який передбачений освітньою програмою, організовуватись навчання має в синхронному режимі. Тобто це коли всі діти безпосередньо працюють, онлайн урок здійснюється. Також хочу звернути увагу на те, що відповідно до чинного санітарного регламенту онлайн урок він не може тривати 45 хвилин. І це важливо. Безперервна робота з екраном технічного пристрою, за яким працює дитина, має обмежену кількість часу. Ну, наприклад, для перших четвертих класів такий процес освітній може здійснюватися до 10-15 хвилин. Для учнів п'ятих-шостих класів до 15 хвилин, для учнів 7-9 класів до 20 хвилин і для учнів 10-11 класів, в такому разі, якщо проводиться здвоєне навчання, то на першій годині заняття до 25 хвилин, на другій годині до 20 хвилин. Тобто ось такі норми, які визначені санітарним регламентом тривалості онлайн-уроку. Ну і, звичайно, що учителі будуть організовувати щоденне спілкування, як за потреби, із тими учнями, використовувати, наприклад, телефонний зв'язок, поштовий зв'язок з тими дітьми, які не мають можливості виходити в ефір для проведення уроку дистанційно, тобто не забезпечені технічними засобами навчання, такі можуть бути можливості, випадки, або, наприклад, у сім'ї є декілька дітей, так, які одночасно не можуть також використовувати ось інтернет ресурси. У такому разі, звичайно, що все можна вирішити разом із вчителем, із адміністрацією закладу і використовувати інші форми зв'язку для проведення навчання, в тому числі телефонний, поштовий тощо. І звернення до батьків. Важливо також при організації дистанційного навчання батькам стежити за користуванням інтернет-мережею дітьми. Варто звернути увагу, які сайти переглядає дитина, з ким спілкується і в які ігри грає. На сьогодні це також є одним із важливих моментів. Слід також організувати оптимальний режим дитини для дистанційного навчання, щоб у неї був певний режим роботи і для відпочинку, і для занять. Ну, в тому числі важливо теж вчасно лягати спати, тому що щоб це не було такого, щоб навчальний процес здійснювався вже після 12-ї години ночі. Тобто на все має бути спланований певний режим. Важливо підтримка дитини, батьків у даний період навчання дитини, тому що щодня все-таки батьки повинні цікавитися, як відбувається процес навчання в дитини, що вдається, які складнощі, як почувається дитина, в чому вона потребує допомоги. Але чим старшою є дитина, тим більше вона повинна займатися самостійно. Да, підключатися до навчальних занять батьки мають лише за потреби, якщо це дитина потребує, і не виконувати за дитину завдань. Про електронні щоденники та журнали. На сьогодні законодавством дозволено вести електронний журнал, електронний щоденник. Проте рішення про їх ведення можуть прийняти виключно заклади освіти за рішенням також педагогічної ради. Ні управління освіти, ні Міністерство освіти не можуть видати наказ про перехід закладів освіти на ведення електронних журналів і електронних щоденників. Це буде незаконно. Але ми постійно проводимо таку роботу, і заклади освіти готові використовувати електронні щоденники і журнали, але на даний момент тільки ось такому експериментальному варіанті, тому що з початку навчального року був заведений паперовий варіант журналу, і просто припинити ведення паперового варіанту журналу наприкінці навчального року – це неможливо, тому що це є, по-перше, номенклатурний документ, який має певні вимоги до його ведення. Тому ось на сьогодні в нас перша школа хочуть спробувати ось так в якості експеримента запровадити електронні журнали, щоденники в 9-10 класах за підтримки також батьків,
Але паралельно, звичайно, що це буде подвійна на сьогодні робота, бо буде вестися і паперовий журнал. Да, якщо раніше це були, от вже були такі, є досвіди і введення електронних журналів щоденник в інших закладах освіти, було дуже багато різних створених платформ, але в основному це були платні освітні платформи. На сьогодні Міністерством освіти вже застосована безкоштовна освітня платформа, де вони можуть підключати заклади освіти для ведення ось таких електронних щоденників і журналів. Найбільш зручні з них – це «Атомс», яка відповідає всім вимогам Міністерства освіти і науки, та «Нові знання», яка створена на платформі ІСО, яка ведеться і в закладах освіти. Тому в цьому році заклади освіти ось на період дистанційного навчання можуть спробувати в якості ось такого експерименту, як це піде, так як для зручності і батькам. Проте це, звичайно, що важка відповідальна робота для педагогічного колективу, тому що на даний момент все це потребує технічної підтримки. На жаль, на сьогодні у штатних розписах закладів освіти не передбачена посада ось системного адміністратора, тому це все лягає на плечі вчителів, вчителів інформатики у більшості своїй, так? Але ж вчитель інформатики, він ще має вести свої безпосередні уроки з дітьми, тільки у вільний від роботи час він може займатися ось такою роботою. Тому ми рекомендуємо закладам освіти, і дана робота буде здійснюватися. І, звичайно, вже з наступного навчального року, я думаю, що педагогічні колективи, заклади освіти спробують роботу в даному напрямку. Про забезпечення педагогічних працівників та учнів персональними комп'ютерами для проведення дистанційного навчання. Законодавством не передбачення, забезпечення там управлінням освіти засновником персональними комп'ютерами педагогічних працівників та учнів. Але керівник закладу освіти може ухвалити рішення про надання вчителям комп'ютера у тимчасове користування тим, хто їх немає. Тому це питання вирішується, і в закладах освіти є достатня кількість комп'ютерів для того, щоб забезпечити тих педагогічних працівників, які не мають персональних комп'ютерів. Що стосується дітей, то, як я вже сказала, що можуть бути, якщо немає такої можливості, може бути використаний інший пристрій для навчання дистанційно, телефон і так далі. Новини про екзамени та ЗНО. Цьогоріч учні, які завершують отримання початкової освіти, це четверті класи, та базової загальної середньої освіти, це дев'яті класи, звільнені від проведення державної підсумкової атестації. Є відповідний наказ Міністерства освіти від 3 березня, номер 273. Для здобувачів освіти 11 класів зовнішнє незалежне оцінювання буде проведено у встановлені терміни. У зв'язку із проведенням зовнішнього незалежного оцінювання з математики 28 травня останній дзвоник буде перенесений на 31 травня, на понеділок, відповідно до того, що саме у цей день він проведений бути не може, тому що буде проходити зовнішнє незалежне оцінювання. І якщо у вас є запитання про організацію освітнього процесу, особливо дистанційного навчання, можете звертатися безпосередньо до керівництва закладу освіти, а також до управління освіти з метою надання відповідей на всі питання, які будуть турбувати батьків, і будемо знаходити спільні рішення для їх вирішення. Хочу сказати, що освітній процес має будуватися на основі педагогіки партнерства. Тобто це спілкування, це взаємодія, це співпраця з учнями, батьками та вчителями. Лише спільно ми зможемо організувати якісно освітній процес у даних умовах. Тому бажаю всім здоров'я, бережіть себе.